Свою зустріч із закарпатськими освітянами міністр освіти і науки України розпочала із презентації нового закону про освіту. Однак перед цим Лілія Гриневич наголосила, очікує від зустрічі ще й на дискусію із залом. Скоріше я очікую на діалог, а не на те, що ви лише будете слухати. Тому що переконана, що тут сидить просвітлена аудиторія, здебільшого керівники навчальних закладів, оскільки зала маленька, це означає, що в першу чергу тут є керівники. І ви багато знаєте, і вас виникають питання по цьому закону про освіту. Міністр детально розповіла про прийняття освітнього закону, а головне – його подальшу реалізацію серед навчальних закладів країни. Адже не секрет зі слів Лілії Гриневич, що підписаний президентом документ – це тільки початок реформи, яку повинні втілити в життя самі освітяни. Тут роль вчителю відводять вирішальну, а тому закон надає більш широку автономію закладам освіти. Заклад буде мати свій навчальний план на основі базового навчального плану. Ми будемо збільшувати варіативну частину, особливо на етапі старшої профільної школи, щоб у вас було більше предметів, які годин, які ви можете обирати для певних предметів в залежності від специфіки ваших дітей і профілю вашої школи. Так само для нас зрозумілим є те, що вчитель, який має реалізувати педагогічну свободу, повинен мати належний соціальний статус. Після детального роз'яснення освітньої реформи закарпатські педагоги мали нагоду задати свої питання. Таких виявилося вдосталь. Зокрема, присутніх турбувало належне фінансування освітніх закладів, бюджет яких в багатьох районах області не в змозі фінансово забезпечити освітню сферу. Лілія Михайлівна, мене це болить, я думаю, кожного начальника відділу тут болить чи управління. Район Раківський, наприклад, заводів нема, фабрик нема, доход в бюджет, наприклад, 4 мільйони там на квартал, чи там від сесії до сесії. А нам треба 3 мільйони 700 заплатити техпрацівникам, метод кабінету, РБДЮТ, РЦНТТ і це. Ви розумієте, що ми заклади освіти стоїмо як кістка в горлі нашій районній владі. На жаль, така ситуація не тільки на Закарпатті, розповідає міністр. Однак в ході переговорів із Міністерством фінансів останні наголошують на децентралізації. Іншими словами, передача частини податків з центрального у місцеві бюджети тягне за собою і певні зобов'язання, з якими місцева влада повинна рахуватись, наголошує головний освітянин країни. Однак цю проблему тримають на контролі в міністерстві та вже є певні напрацювання. Під час зустрічі також було порушено питання можливого скорочення педагогічного штату, зокрема вчителів, логопедів в Ужгороді, про що було озвучено під час зустрічі. У зв'язку із наказом управління освіти Ужгородської міської ради від 27.10.17 року про внесення змін до штатного розпису та скорочення штату працівників посади вчителів логопедів з 15 січня 2018 року скорочується. Питання. Хто буде проводити корекційну роботу у дітей з мовленнєвими вадами в загальноосвітніх школах? Проблему намагалася відразу вирішити керівник міського управління освіти, яка спростувала можливість звільнення вчителів-логопедів. У зв'язку з створенням інклюзивно-ресурсного центру відповідне рішення було прийнято попередньою сесією міської ради, першим пленарним засіданням. Ми переформатовуємо нашу роботу через те, що логопедичні пункти при управлінні освіти були віднесені до методичного кабінету. Зараз ми робимо іншу структуру. Те, що діє наказ про скорочення цих посад, не значить, що логопедичні пункти перестануть існувати, або що ці люди, які працювали в управлінні освіти, не будуть забезпечені відповідно до трудового законодавства всіма своїми правами і можливостями. Зрештою, на всі питання міністр спробувала дати чітку відповідь. Однак, чи залишилася вона прийнятною для присутніх, покаже час, так як реформа освіти тільки розпочалася.